Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Сьогодні Українське радіо провело радіодиктант національної єдності, до написання якого долучились усі охочі. Диктант мав назву «Крила України», готував і диктував його з радіостудії Українського радіо на Хрещатику 26 доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Тернопільська філія суспільного мовлення цього року залучила до написання радіодиктанту іноземних студентів, які навчаються у Тернопільському технічному та економічному університетах, розповіла продюсерка філії Зоряна Биндес. Семеро студентів-іноземців прийшли до Тернопільської філії суспільного мовлення за півгодини до початку диктанту. Ми подумали, що українську мову насправді вивчити не так складно, як дехто говорить, чи як може здатися. Тому ми запросили іноземних студентів, які кілька років або навіть менше тут в Тернополі проживають і навчаються, і їм вдалося за короткі терміни вивчити українську мову, тому вони сьогодні завітали до нас писати разом диктант. Радіодиктант розпочинається об 11:30. Читає його доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Його треба записувати з абзацу. Крила України. Послухайте перше речення диктанту. Його треба записувати з абзацу. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? За 20 хвилин 18-й радіодиктант національної єдності завершується. Алішіар Сирія, радіодиктанта з української мови, писав уперше. Він навчається в Тернопільському технічному університеті. Разом з ним прийшли ще троє його товаришів. Хотіли би знати, які і наскільки знаємо українську мову, і як граматику. Треба бути дуже уважні, там слухати і так і з граматику. Там Ваоїбо Донатус Джунор з Нігерії каже, писати йому трохи легше, ніж розмовляти. Тетяна. Знаю, що я майже все написав правильно, тому що я дуже добре вмію написати український диктант. Жанджі Енгонго з Габону в Україні 4 роки. Це було трошки важко, точно, але нормально. Багато великі слова, які я ще не чув, і тоді було важко писати. Буйло Урбан навчатися до Тернополя приїхав з Конго. Прийшов писати диктант, щоб перевірити свої знання з української мови, яку вчить 5 років. Найскладніше було вимог, просто наскільки ми звикли писати, як ми чуємо. Трошки є деякі слова, повідмінки, відрізняються, як ми чуємо, то було для мене найскладніше. Сулейман Брімах Салу, студент Тернопільського національного економічного університету зі С'єра-Леоне, каже, диктант був нелегкий. Було тяжко, але непогано. Четверо студентів-іноземців, які писали радіодиктант у Тернопільській філії суспільного мовлення, надіслали свої роботи для перевірки на адресу Українського радіо. Троє обрали варіант самоперевірки. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначив, всеукраїнський радіодиктант національної єдності транслюють на першому каналі Українського радіо у День української писемності та мови 9 листопада. Перший радіодиктант національної єдності відбувся у травні 2000 року до Дня Кирила і Мефодія 24 травня із нагоди перепоховання Тараса Шевченка. У грудні в ефірі Українського радіо оголошують імена переможців з написання диктанту та аналізують найтиповіші помилки. Також сьогодні у Тернопільській школі-ліцеї імені Назарія Яремчука номер 6 відбувся словниковий ярмарок. Його провели до Дня писемності і мови. Словниковий ярмарок підготували учні 10-х та 11-х ліцейних філологічних класів. Вони виготовили буклети із завданнями з української мови, інформативні лінгвістичні брошури та інтерактивні завдання на картках. Їх роздавали школярам. Як це було, бачила наша Любов Гадомська. У фойє школи ліцеїстка Катерина Волинець роздає школярам картки із завданнями з української мови.
наш клас, 10-й філологічний, підготував інтерактивні завдання для учнів школи і також для вчителів. Тут правила, як потрібно правильно розмовляти українською мовою і не використовувати іншомовні слова. І також подовження, англіцизми і пароніми. Ми це все, всі діти і вчителі підходять сюди і вибирають все, що їм подобається, і вони хочуть досконалити для свого саморозвитку. Завдання ліцеїстам допомагала готувати педагог Надія Сенник. Нашому мовленню зараз властиве засилля слів іншомовного походження. І дуже часто ми забуваємо про те, що практично всі вони мають українські відповідники. І от одне із цікавих таких завдань – знайти український відповідник до запозичених слів. Однією з перших завдання отримала п'ятикласниця Анастасія Корчомна. Я взяла ось такі завданнячка. Я знаю добре мову, але хочу її досконалювати і ще більше досконалювати. Десятикласник Владислав Караванський підготував до Дня писемності лінгвістичний буклет. У ньому є найпоширеніші русизми, які люди часто вживають в українській мові. Наприклад, квиток і білет. У українській мові використовуються обидва ці слова, але перше набагато частіше, ніж друге. Квиток нам необхідно придбати для проїзду, а білет витягають студенти на іспитах. Свої знання української мови перевірила учениця філологічного класу Христина Майкович. Ліцейні класи готували різні завдання, де, наприклад, потрібно було знайти речення з помилкою або переправити це речення. Особисто я пробувала це робити і знайшла у себе дві помилки, зрозуміла, що потрібно над цим дещо попрацювати, тому що наша мова повинна бути чистою і ми повинні правильно розмовляти. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Як розповів директор школи-ліцею Олександр Остапчук, словниковий ярмарок є продовженням проекту «Презентабельність книги і грамотна мова – це модно». Його у школі-ліцеї започаткували 3 роки тому, у грудні стартує наступний етап. Кожен учень повинен прочитати книгу, яка не входить до шкільної програми, її будуть обговорювати на початку будь-якого з уроків у контексті того чи іншого навчального предмету, каже Олександр Остапчук. Тим часом у Тернополі стартувала науково-практична конференція, на якій люди, які займаються соціально-психологічною реабілітацією бійців, діляться своїм досвідом. На конференцію приїхали 26 учасників із 9 міст України, повідомив співорганізатор Ігор Лубківський. Це конференція про проблеми реабілітації і адаптації воїнів АТО і ООС. Вона відбувається у Тернопільському національному економічному університеті. Про терапію розладів внаслідок психотравм війни розповідає Іван Сулятицький зі Львова. Я маю на увазі наступне. На нашій землі є дуже унікальні місця. І ми зараз разом з аграріями, мудрими аграріями, думаємо над дорожньою картою таких, як кажуть, сімейних реабілітацій, де би помагала земля. Психолог із міста Рубіжне Луганської області Олексій Катасанов на конференції розповість про роботу лікувально-реабілітаційного центру для ветеранів війни. За його словами, центр працює 8 місяців. За цей час спеціалісти закладу обслужили 250 людей. Одна з найголовніших проблем, з якою звертаються ветерани війни, учасники АТО, то насамперед соматичні проблеми. Так? У цьому і полягає проблема в тому, що багато ветеранів недооцінюють тяжкість психологічних проблем. Тут звертаються білі у шиї, у спині, нозі, але потім при більш докладному вивченню, так, вже вони можуть розповісти о своїх психологічних проблемах, так званому ПТСР, да, посттравматичному стресовому розладі. Сімейна пара Олександра Хандугіна та Василь Ірха сьогодні розкажуть про реабілітацію бійців АТО та їхніх сімей за допомогою верхової їзди. Василь Ірха 3 роки воював. Такий метод реабілітації, каже, випробував на собі. Я катався на конях і відчув на собі, що мені це подобається. Це якось позитивно впливає на мій психічно-емоційний стан. Ми вирішили зробити проєкт такий благодійний, спробувати. Якщо це мені допомагає, а чому це не допоможе моїм побратимам? Багато хлопців приходять невпевнені в собі, вони відчувають такий дискомфорт, в кого там кінцівок немає, в кого там психологічні розлади.
він відчуває себе не такими. Він сідає на коня, і він відчуває, що можна із одною рукою їздити, можна із протезами їздити. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, сьогодні триває теоретична частина конференції, завтра буде практична, на ній проведуть майстер-класи. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на каналі ТТБ. Дивіться о 19-й годині. Дочекайтеся.